Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Знаю, що в багатьох господинь, в принципі, як і в мене, на початку кулінарного та кондитерського шляху не відразу все складається у відносинах з бисквітом. Здається, що ж там особливого у приготуванні того бисквіту? Приготувати тісто та й випекти його в духовці. А він чомусь виходить то забитий, то невисокий, ще й може посередині впасти ямою. І починаєш розуміти, наскільки бисквіт примхливий і вимагає знання деяких нюансів у приготуванні. Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом дуже вдалого бисквіту. Він дуже простий у приготуванні і він в мене вдався з першого разу. Це шифоновий бисквіт. І якщо вам цікаво, то залишайтесь разом зі мною. Давайте перейдемо до приготування. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що я зазвичай роблю під час приготування бисквіту, це вмикаю духовку на 165 градусів. І поки ми будемо готувати тісто для бисквіту, вона якраз добре розігріється. У приготуванні будь-якого бисквіту краще всього використовувати яйця кімнатної температури. Тоді цукор під час збивання добре розчиниться в яйцях і бисквіт вийде пишний та не опаде після випікання. В даному випадку я використовую яйця розміром С0. До яєць додаємо дрібку солі та білий дрібнокристалічний цукор. Також на цьому етапі можна додати декілька крапель екстракту ванілі або ванільний цукор. Вмикаю свого кухонного помічника на максимум і збиваємо яйця з цукром 7-10 хвилин до пишності та посвітління. Паралельно давайте приготуємо сухі інгредієнти для нашого бисквіту. Просіємо борошно, щоб наситити його та в майбутньому наше тісто киснем. До борошна ще просіємо картопляний крохмаль та розпушувач. А як приготувати розпушувач в домашніх умовах, ви можете дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Розмішуємо наші сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Пройшов час і подивіться, як прекрасно збились яйця з цукром. Маса посвітліла, збільшилась в декілька разів, та цівочка від вінчика довго не розходиться. Це насправді дуже важливий етап у приготуванні будь-якого бисквіту. Від того, наскільки добре зб'ються яйця з цукром, напряму залежить пишність та висота готового бисквіту. Далі додаємо до збитих яєць половину сухих інгредієнтів. Міняємо насадку вінчик на насадку лопатка і вмикаємо міксер на найменшу швидкість. Трішки перемішали та, не вимикаючи міксер, додаємо до тіста кип'яток та соняшникову олію. Далі додаємо другу половину сухих інгредієнтів. Трішки допоможу міксеру лопаткою, підберу тісто зі стінок та дна діжи. Знову вмикаю міксер на найменшу швидкість і перемішую тісто ще буквально декілька секунд. Довго тісто на бисквіт перемішувати не потрібно, щоб не втратити повітряність добре збитих яєць. А вмішати сухі та рідкі інгредієнти у збиті яйця можна, звичайно, і вручну лопаткою чи вінчиком. Ось подивіться, яке фантастичне тісто в мене вийшло. Воно повітряне та легке. Мені здається, що воно аж дихає, коли перемішую його лопаткою. Переношу своє тісто у підготовлену форму. Це в мене кільце діаметром 18 см та висотою 10 см. Одну з його сторін я обгорнула фольгою, а саму форму поставила на дечку. Ставимо випікатися наш бисквіт у вже розігріту духовку до 165 градусів. Час випікання в моїй духовці 40 хвилин. Перші 20 хвилин під час випікання бисквіту духовку відкривати взагалі не можна. На 30-й хвилині випікання бисквіт можна вже перевіряти шпажкою на готовність. У мене на 40-й хвилині шпажка вийнялась з бисквіту вже суха. І я знизила температуру духовки до 120 градусів і випікаю свій бисквіт ще 10 хвилин. Після цього я виймаю бисквіт з духовки і відразу перевертаю вверх дном на решітку. Можна відразу зняти з бисквіта фольгу.
і залишаю свій бисквіт в ось такому стані до повного остивання. Після цього я вирізаю бисквіт з кільця гострим тоненьким ножем. І подивіться, який виходить цей бисквіт високий. Висота моєї форми 10 см. Але після повного охолодження він ще трішки осяде. І все ж його можна буде спокійно розрізати на 4, а то й на 5 коржів. Після цього бисквіт краще обгорнути харчовою плівкою та покласти в холодильник мінімум на 2 години, а ще краще на 1 добу. Я зазвичай бисквіт готую в один день, а вже на слідуючий день збираю з нього торт. За цей час бисквіт стабілізується і його краще розрізати. Цей бисквіт можна зберігати в холодильнику тиждень, а в морозилці цілий місяць. А щоб розрізати бисквіт на рівненькі та однакові коржі, я використовую шматочок пінопласту товщиною 2 см і гострий ніж. Надрізаю бисквіт спочатку по колу, а потім розрізаю посередині. А якщо скористатись ниткою, то бисквіт взагалі розріжеться ідеально. Це щось неймовірне. Подивіться, який бисквіт виходить гарний всередині. Такий повітряний та пористий. Я розрізала свій бисквіт на 4 рівненьких коржа. А в наступному відео ми з вами приготуємо, використовуючи цей бисквіт, такий по-літньому легкий торт з полуничною начинкою. Мені здається, якщо до цього бисквіту приготувати будь-який крем, і пломбір, і крем-чіз, і мусовий крем, він буде смакувати фантастично. Бажаю успіхів в приготуванні! Якщо відео сподобалось, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших коментарів. Не бійтесь експериментувати, головне бажання!